8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова і далі розкажемо про миколаївських школярів, які вийшли до останнього відбіркового етапу всеукраїнського проєкту «Молодь дебатує». У Херсонському академічному ліцеї відбувся останній відбірний етап всеукраїнського проєкту «Молодь дебатує». За перемогу змагались школярі з трьох областей – Херсонської, Миколаївської та Запорізької. Про це у відеоматеріалі наших колег з телеканалу «Скіфія». Сона сьогодні приїхали 28 школярів. За підсумками відбірного етапу, четверо кращих братимуть участь у півфіналі, який відбудеться у лютому 2019 року у Харкові. Головна мета цього проєкту – це розвиток критичного мислення у молоді. Навчити дітей висловити свою думку, слухати інших, аргументувати. В Німеччині цей проєкт існує більше 20 років. Його покровителем є президент Німеччини. В Україні цей проєкт проводиться третій рік. Цьогоріч у ньому беруть участь 40 шкіл з 12 областей України. Сьогодні тема дебатів, чи варто поступово відмовитись від виробництва електроенергії на атомних станціях. Ми хочемо зробити альтернативні електростанції, завдяки яких електростанції будуть не менш дієвими та безпечними. І цей факт означає, що люди можуть не хвилюватися про свою безпеку та фінансові потреби, бо вони є дуже економними. Я хочу сказати свій власний аргумент за те, щоб залишити атомні електростанції на території України, адже на даний час вони виробляють більше, ніж половину усієї електроенергії, що йде від України. І я вважаю, що Україна не може так просто відмовитись від такого великого ресурсу електроенергії. За правилами гри двоє учасників виступають за, двоє – проти. У кожного є по 2 хвилини для вступу і по 1 для висновку. Вільна дискусія з аргументами і запитаннями триває 12 хвилин. Можемо поступово, як вже звучало питання, ми поступово відмовляємося. Тобто це не буде зразу все закриття і на цьому все. Ми будемо поступово вводити сонячні батареї і вітряки по території України. Альтернативні види джерел енергії не є досконалими, і вони також несуть екологічну небезпеку, якщо згадати сонячні батареї, які у своєму складі мають дійсно дуже важливий, але шкідливий елемент. Натомість вітряки також мають екологічну небезпеку, вони створюють радіошуми, які дійсно дуже заважають флорі та фауні місцевості, на якій вони розташовані. Тому ми виступаємо за те, щоб залишити виробництво електроенергії на атомних електростанціях України. Це цікава тема і актуальна, тому що більшість людей замислюються про те, що в нас забруднене середовище, це впливає на життя людей, на здоров'я. І тому, як я вважаю, то здоров'я – це найголовніше, що в нас є. І тому ця проблема, яка існує в радіовідходах, випромінюванні і зв'язана з АЕС, є дуже важливою та актуальною. Сьогодні ми розглядаємо дуже актуальну, на мою думку, тему. Я із міста Южноукраїнська, і це, як відомо, місто-спутник. Тому, дійсно, тема дуже актуальна щодо відмови від атомної енергетики. Брати участь у проєкті «Молодь дебатує» можуть учні старшої школи, починаючи з 9 класу. Кожна людина повинна мати свою власну точку зору і вміти її доводити. Тому такі дебати, вони розвивають тобі можливість аргументувати і знаходити потрібну відповідь на якесь питання. Цей проєкт дає мені, ось як правильно висловлювати свою думку, вона навчає знаходити людей певні точки прикосновення. Сила переконання – це один з важливих критеріїв оцінювання дебатантів, говорить член журі Василь Зубенко. Ряд критеріїв організатори розробили. Це таке, як знання, це обізнаність тематики, знання цієї теми. Далі – вміння висловлювати свою думку, як формулює промови, вміння вести діалог. За результатами відбірного етапу до півфіналу дійшли Богдан Козлов з Запоріжжя та 2 представники з Херсона. Крістіна Кушніренко – учениця академічного ліцею, і Євгенія Подурець – загальноосвітня школа № 30.
І на цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. А ефір продовжує «Новий день».